До навчання Зася на житловому масиві Придніпровську. У Дніпрі батьки вийшли на мітинг проти директорки школи номер 129. Мовляв, вона подала до міського управління освіти прохання ліквідувати початкову школу. Однак не попередила про це ані батьків, ані вчителів. У результаті ті першачки, які записалися до навчального закладу, можуть залишитися без першого дзвоника. Біля школи номер 129, що у Придніпровську, зібрався численний натовп. Тут батьки майбутніх першачків та матусі й татусі учнів середньої школи. Останні, кажуть, прийшли підтримати адміністрацію. Мовляв, на навчальний заклад полетів шквал негативу. Все через те, що директорка подала до міського управління освіти прохання перекваліфікувати школу у ліцей. А отже, молодшокласників доведеться перевести до іншого закладу. Первокласників батьки, як показує практика, вони їх водять, вони їх зустрічають. Я, наприклад, мама семикласниці, я не готова свого ребенка, ну вот в ее возрасте отправлять на маршрутки куда-то в город, чтобы она у меня там училась в гимназии. Вот. И для Придніпровська получить школу со статусом ліцею, я считаю, что это было бы очень даже круто. Батьки майбутніх першачків вже наполягають, вони не проти, аби школа стала ліцеєм. Однак вже встигли подати до навчального закладу документи і їх прийняли. Ми зустрічалися з класним керівником і вже домовлялися про додаткові ці дошкільні курси. Ось вони мали розпочатися в кінці цього місяця або на початку березня. Якщо директор даної школи знала про свої майбутні плани, чому тоді вона не повідомила заздалегідь батьків, щоб наші першачки вже шукали собі іншу школу і батьки здавали документи туди, і не було б тоді сьогодні те, що відбувається зараз. А тепер продовжує Дмитро, всередині року вже навряд чи зможе знайти нову школу для своєї донечки, адже всі заклади давно набрали дітей. Директорка школи Наталя Ширяєва каже, ще сама не знає долю закладу, адже це вирішуватиме не вона, а міська рада. На сьогодні, як я сказала, мапа ліцеїв, вона тільки формується. І кінцеве рішення буде винесено після того, як пройдуть всі консультації, будуть проведені всі обрахунки, після того, як ця мапа буде сформована і винесено рішення нашого замовника, тобто Дніпровської міської ради. Тим часом у міському управлінні освіти кажуть, приблизну мапу шкіл, ліцеїв та гімназій сформують лише за 2-3 тижні. Потім проведуть зустрічі з адміністрацією, викладачами та батьками. Та навіть якщо молодшу школу ліквідують, дітей без першого дзвоника не залишать. Якщо навіть ця школа стане ліцеєм, а першого класу вони не будуть набирати, то поряд. Буквально, ну, до 200, до 300 метрів ми плануємо ті школи, які візьмуть дітей. У новому форматі українські школи мають запрацювати з 1 вересня 2024 року. Їх поділять на початкові, гімназії та ліцеї. У початкових навчатимуться з 1 по 4 клас, у базових – з 5 по 9. Далі діти обиратимуть, до якого саме ліцею вступати. На Дніпропетровщині планують створити майже 130 академічних ліцеїв. Інна Теренець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».